Власне, сьогодні тут фігурувала вже не раз згадка і є таким теж активним учасником сьогоднішньої зустрічі, такий чудовий літературний конкурс «Коронація слова», який, власне, до певної мірі завдяки Ірині я теж до нього прилучився. От, і, власне, дві пісеньки, які були відзначені тим конкурсом, а по суті теж таких два життєвих гудзика, які були випущені, ну, кожен до свого там віджака, але покотилися світом, ну, тому що їх життя відірвало і змусило бути, ну, в тих місцях, куди вони закотилися. І перший гудзик, який пише листа з Італії. Таку менш сонячну гуцулію. Ні морозів, ні снігу. Гори ялених, тебе вівці свої не на пас. Бережи там дітей, привезу вам з Італії фігу. То солодкі таке там росте, може бути і в нас. Я щодня бачу море, а небо його, що за небо. Нас такого нема, все то гори, то дощ, тож нема. Вчилася спати до себе, але спів ще сама, то йди там шануйся, Іва. Але гідники тут, як гуцули, чорняві й горді. Тільки ти все мовчиш, а вони як тараню люкс. Тут один вже поліз, тут і ставив належить по морді. Аж господар спитав, що то з ним тихо блокнув, що хлюз. Ще не дістав, то хвалився, щоб купить ми хату. І щоб точно заглянить, як я тобі лишу дітей. Я вимагаю, сміюся, а як тут жити до свята? Тут різдво трохи скорше, ніж у нас, тут дотерплю очей. Я, Іванку, не вмію писати такими словами, як ото в серіалах. І сам ти казав, що то кіч. Я купила сорочку тобі і спідницю для мами. І до тої сорочки я прошепотіла всю ніч. Мій господар питав, чи не маєш ти там інтернету? Я кажу, як би мав, чи ж би мила я ваш унітаз? А диплом моєму і твого його факультету. І свого паперу, що в них, що в нас. Пишеш вибори знову голосом, я не дуже ідейна. Ми з тобою вже мерзли, і що нині маємо за все? Мій сеньор все не вірить, що я розумію Ейнштейна. Засміюся, що я, он філософ, маржинку пасе. Ну, не серце йва, то я так передихала морем. Небо і банку, без тебе пусте. Я вже скоро, скоро приїду, мені ж проговорим. І до ранку та ранка, що знову привезу, заросте. Я вже скоро приїду, мені ж проговорим. І до ранку та ранка, що знову привезу, заросте. Фільмом «Четверта хвиля», про четверту хвилю імміграції, там дуже багато якраз фігурувала Італія. Не випадково якраз італійська тема і зачепилася. Ну, а от Марійка-фізик приїжджала, як ви зрозумієте, привезла сорочку своєму Іванкою, поїхала після Різдва назад, покотився буде в Італію. І Іванко пише у своєї Марійки листа у відповідь.
моя бамбіно, крем запорав маржину, і дітей повкладав по вечері, запалив другу свічку, бо без тебе, Марічко, дуже світла бракує чечені. Тут в селі Белячау струм щодня відключав, бо його треба більше на віллах. Не дивися так гостро, тут своя коза ностра, сплю і бачу ту ностру на вилах. Ти не май з того ляку, тут таких нас як маку, хоч в душі і не носимо за нами. Йоу, гуцули терплячі, але дерти з нас гачі, я б не радив тим козам з козами. Ти про вибори чула, обійшлося без чуда, той самий секунд-хенд вибирали. Всі злодії в законі, а найтопчуть їх коні, аби лише ми маржинку не крали. Я, Марі, от не збрешу, борщ варю і кулешу, сам по ягоди ходжу до гаю. Ти не смійся, ще кошу, ще з віденицю не ношу, а сорочку до церкви вдягаю. Щоб ще написати, вже під снігом Карпати, маю час на думки і на зуби. Ще на місці говерла, степанючка померла, наша дзвінка вже виросла з шуби. Я, Марічко, так само не навчився словами вишивати святочні гердани. Моя дічко на серці, чау, арівідерчі, приїзди на Великий.